Всім відомо, що на початку Другої світової війни єврейська громада була однією з найбільших на території Закарпаття. Згідно зі статистикою, в 1921 році в краї проживало 93 341 єврей. Це більше 15% від всього населення регіону. Найбільша єврейська громада проживала у Мукачеві і складала близько 40% від населення міста. Наразі їхня кількість в місті над Латорицею та й області загалом незначна, адже на початку 1944 року за лічені дні всі євреї Закарпаття були вивезені в концтабір Аушвіц. Історики сходяться на тому, що близько 20% з депортованих вижило, переважна більшість людей загинула. Фактично вижила молодь. Молодь, яка була відібрана на роботи, бо потрібна була робоча сила. Ну і ті, хто не загинув в горнилі, скажімо, тих робіт, каторжних робіт, ті вижили. Про колись потужну громаду тепер нагадує не так багато об'єктів. Останніми роками почали відбудовувати синагоги, і завдяки цьому можна трохи більше дізнатися про культуру цього народу. Разом з тим, чимало відомостей про євреїв можна отримати завдяки цвинтарям. Пересікаючи транспортний міст в Мукачеві, неможливо не звернути увагу на скупчення прямокутних брил, оточених кам'яним муром з високою конструкцією посередині. Це одна з єврейських кладовищ. Сейчас мы находимся на старом еврейском кладбище. Одни говорят, что оно было до 53-го года, многие говорят, что до 56-го года. То есть до 56-го года здесь были захоронения. Было 5200 человек похоронено. Затем кладбище это перестало существовать, и его решили снести. Є така інформація, що зберегти кладовище вдалося завдяки втручанню президента Сполучених Штатів Америки Річарда Ніксона. Многие так говорят, чтобы это кладбище не снесли, чтобы его не снесли, чтобы здесь ничего не строили. Есть Роберт Максвелл. Ви знаєте, такого, він з Солотвіна. Він гражданин Америки, а жив в Солотвіна. Якби він мішався і вийшов на правительство Сполучених Штатів Америки. І тоді Ніксон позвонив Брежневу, і от на такому от рівні рішали, щоб на цьому кладбищі нічого не строїли. Таким чином цвинтар вдалося зберегти. За ним доглядає мукачевець Лоцій, каже, що був свідком багатьох драматичних ситуацій, коли люди знаходили тут могили своїх предків. І додає, що з року в рік відвідувачів стає дедалі менше. Чим далі, тим менше приїжджають, бо старіки повимирали, а молодіж, а в основному в цьому році взагалі, в зв'язку з карантином, взагалі не знаю, хто взагалі приїде. За границі нікого не приїде. Є в Мукачеві і діюче єврейське кладовище. Сюди зі старого було перенесено чимало поховань. Німе каміння може розповісти багато цікавого про історію міста і людей, які його колись населяли. Тут похований Хаїм Лазар Шпіра, головний рабин Мукачева. Його могила вже давно стала місцем паломництва євреїв зі всього світу. Це сімейна усипальниця звісного рабина Шпіро. Перше – це йде його міцива, потім йде мамы и папы, а потом дедушки и бабушки. Если вы заметили, здесь вот бумажки, эти пожелания. И говорят, что как вот есть стена плача в Израиле, туда вкладывают пожелания, они исполняются. Так и здесь вот пожелания, и потом они говорят, Бог это слышит, они исполняются. Відвідуючи єврейське кладовище, неможливо не звернути увагу на могильні плити. Згідно з традицією, надгробок встановлюють через рік після смерті. За вигравіюваним символами можна дізнатися про походження покійного. Наприклад, таке зображення рук означає, що це могила Когена, нащадка пересвященника Аарона. Нагадаємо, що згідно з законом, службу в храмі могли виконувати лише нащадки брата Мойсея Аарона. На кладовищі зустрічається інший варіант рук в процесі омивання або просто рукомийні приналежності, наприклад, глечик. Це могили левитів, вони, як і когини, були служителями храму, але рангом трохи нижче. Дуже популярним мотивом на мацевах є менора – древній атрибут храму, відомий як символ юдаїзму. Підсвічники, свічки свідчать про жіноче поховання. Це знак жіночої чистоти. Нерідко зустрічаються мацеви з зіркою Давида, символом приналежності до єврейського народу. Також на Мукачівському кладовищі є мацеви у вигляді дерева з висячими гілками на кшталт верби, яке може трактуватися двояко, або як перебування в раю, або як перерване життя. До речі, на єврейському цвинтарі ви навряд чи побачите квіти. Замість них прийнято приносити каміння. У нас не цвіти, а кладуть камні, це значить, що ми пам'ятаємо. Я тебя помню и дань как бы памяти к усопшему. И вот эти камешки кладут. И за 40 лет они много своих потеряли. И поэтому и на места захоронения своих предков они обкладывали камнями.
Згідно з принципами іудаїзму, кожен надгробок і ціле кладовище є недоторканими до того часу, допоки відомо про його місце знаходження.